Горіло сьогодні в Дніпрі. Там приблизно о 5 ранку зайнявся аквапарк на набережній Перемоги. Вогонь спалахнув на альтанці літнього кафе. Через спекотну погоду він швидко поширювався, проте рятувальникам вдалося вчасно локалізувати та ліквідувати пожежу. Попередньо відомо, що ніхто не постраждав. Зараз на місці працюють слідчі та надзвичайники. Причини пожежі наразі невідомі. І адміністрація аквапарку інцидент теж поки не коментує.